Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі програма «Ми з Михайлом Кацином» на телеканалі «Медіаінформ». Сьогодні у мене в гостях відомий одеський політик, громадський діяч, керівник політичної партії Одеської обласної організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Павло Кириленко. Павло, вітаю вас у нашій студії. Вітаю. Дякую, що прийшли. Ми з вами не бачилися декілька місяців у цій студії. Це прикра помилка. Прикрість, ми, думаю, будемо справляти, будемо бачитись частіше. Тим не менше, хотів б з вами обсудити результати парламентських виборів загалом та президентських. Тобто ми бачимо певний тренд. Так. Скажіть, будь ласка, чи очікували ви, що перемогу на президентських виборів отримає Володимир Олександрович Зеленський та його політична сила зможе отримати звичайну більшість голосів в Верховній Раді? Перемогу Зеленського на президентських виборах можна було спрогнозувати. Мало хто в неї вірив. Насправді, дуже цікаво, що в неї мало вірили люди, які досить добре орієнтувалися в політичних процесах, які багато років, там, можна сказати, десятки років працювали. І вони просто не вірили в те, що от ті ричаї, які існують в держави і в колишнього президента Порошенка, вони не спрацюють. Що вони не спрацюють, і таке може статися. От це перший момент. Що до парламентських виборів, ну, звичайно, оскільки вони, ми бачили, і досить на швидкоруч проводилися пошвидше саме через те, що президенту було вигідно їх провести якомога скоріше влітку, а не там через 3 місяці в жовтні. Теж можна було спрогнозувати, що все ж таки на тому рейтингу величезному від президентської кампанії буде результат теж високий. Єдине, от я можу сказати, що напевно багато теж хто не очікував, що саме по мажоритарним округам теж так добре спрацює оцей бренд партії «Слуга народу», і от так вони, особливо по Одесі. Павло, в мене до вас провокаційне питання. Чи не викликає у вас певну заздрість і загалом ваші політичні сили, чому не ми, чому не «Свобода», чому не, наприклад, не Олег Тягнибок або ж Руслан Кошеленський? Ні, ну я насправді тішусь з певних тенденцій, які відбуваються в суспільстві. По-перше, тенденція деолігархізації. Тенденція, ну, про деолігархізацію поки що рано говорити. Це все поки що слова, як і в попередніх всіх режимах. А, наприклад, те, що у нас на виборах вже перестали працювати продуктові набори і підкуп виборців. Оце дійсно тенденція, яка дуже тішить. Мало хто вірив, що от люди в такій кількості так масово можуть іти голосувати і не за гречку. Чому не «Свобода»? Ну, «Свобода» не настільки розкручена політична партія, ну, вона на цей політичний період. Розумієте, в кожний час є свої виклики, відрізок історичний, і «Свобода» виконала свою місію досить серйозну і відповідально в 14-му році, починаючи з 12-го по 14-й рік. Але це в певній мірі було і дуже серйозне потрясіння для всієї держави. І саме через це «Свобода» несе певні такі електоральні втрати, саме через ті потрясіння, які відбували і досі, в принципі, відбуваються, але через те, що відбулося в 2014 році. Відповідно, у «Свободи», в принципі, все ще попереду. Павло, ви були депутатом Верховної Ради. Так. І брали активну участь у Революції Гідності, коли люди саме так усунули від влади президента Януковича, так, за його відмови підписати асоціацію з Європейським Союзом та іншим. В мене до вас просте питання. Чому одним з перших рішень більшості, яка тоді склалася, зокрема з членів партії «Свобода», так, після усунення Януковича, не був закон про опозицію?
Тому що в мене це ж саме питання наразі до партії «Слуги народу». Тобто я вважаю, що суспільство та всі політичні партії в парламенті, поза парламентом, повинні вимагати ухвалення закону про опозицію. На відміну депутатської, не скасування депутатської недоторканності, а саме закон, який регламентує права опозиції. Чому тоді цей закон не був ухвалений? Ну, тому що на той час актуальність була в інших законах. Для нашої політичної сили надактуальнішим законом був закон, наприклад, про люстрацію. А далі інший пакет законів. А він спрацював про ту саму про люстрацію? Ні, він не спрацював, але я все ж таки завершу думку, що крім того, ми вважали, що найнеобхідніше це дійсно провести деолігархізацію в суспільстві, прийняти всі ті закони про повернення капіталів з офшорів, про демонополізацію економіки української, яка не дає розвитку, власне, і підприємництву, і промисловості, коли от олігархи в своїх руках тримають всі процеси, і політичні, і економічні, і просто через це у нас от такі катастрофи, ну, у нас не відбувається прогрес, у нас регрес постійний. І от ми вважали, що саме ці закони мають бути прийняті. І якраз закон про люстрацію, ми пам'ятаємо, що він був прийнятий вже наприкінці нашої роботи в Верховній Раді. І, на жаль, звичайно, в нього було внесено дуже багато правок і змін нашими колегами. Але ми вважали, що, ну, принаймні, треба все одно за нього голосувати, тому що такий закон був державі потрібний. А щодо опозиції? Щодо опозиції, тоді це питання взагалі не стояло актуально. Крім того, коли ми зрозуміли, що взагалі всі ті наші законодавчі ініціативи, які «Свобода» подавала, і ми вважали, що їх потрібно виносити в сесійну залу, обговорювати і голосувати за них. Якщо у нас це не виходило при владі регіоналів, коли в них була більшість, а ми були в опозиції, ну це було ще зрозуміло. Але коли ми вже дійсно, як ви правильно сказали, опинилися в коаліції з партією «Батьківщина», і ми мали разом з ними всі можливості ці закони би прийняти, але з їхнього боку, наших так званих союзників, відбувалося блокування винесення цих важливих законопроєктів до сесійної зали, то ми зрозуміли, що, ну, виходу немає іншого, як просто піти на вихід з коаліції і спричинити прецедент розпуску Верховної Ради, до чого ми і прийшли. Тому що ми вважали, що якщо ми не можемо приймати ті закони, які потрібні Україні і державі, то потрібно йти на перевибори. Відповідно, обирати нову Верховну Раду, в якій, можливо, вдасться ці закони приймати. Розумієте? Щодо опозиції, ну, я зараз вам не скажу, тому що абсолютно для нас на той час, в 2014 році, це питання не було актуально. Павло, у вересні 2014 року наш парламент, Верховна Рада, разом з Європейським парламентом ухвалили, ратифікували угоду про асоціацію. Я думаю, ви приймали теж участь, тому що це було за попереднього парламенту, коли ви були депутатом. Тобто на це був час в парламенту. Чому не викликали взагалі думки щодо цього законопроекту? Ви розумієте, здається, що Україна ходить по певному колу. Так? По-перше, ця асоціація була прийнята з відтермінуванням на кілька років. Ні, це правда, але ратифіковували це 17 вересня 2014 року. Тих сподівань, які ми покладали, які українці покладали на цю асоціацію, вони не виправдалися. Павло, я... На жаль. Павло, це інша тема. Я вам кажу, що насправді і зараз, коли от в суспільство закидаються сьогодні, напередодні, як почне працювати нова Верховна Рада, отакі теми для обговорення, як створення ринку землі, там, продаж стратегічних підприємств, приватизація з молотка фактично, всього, що позалишалося. Там повернення грального бізнесу, це все добре в якійсь мірі, але це відволікання уваги людей від того, що насправді ці закони, вони, можливо, в якійсь мірі так чи інакше посприяють якомусь позитивному розвитку, але це не є те, що дійсно кардинально змінить
нашу державу, і головне, що сьогодні в нашій державі треба змінити, це, звичайно, зробити її економічно потужною та багатою. Щоб зробити економічно потужною та багатою, необхідно встановити правила ігри. У тому числі закріпити законодавча права позиції. Звичайно, але правила гри ці починаються в першу чергу з ліквідування монополій і поставити і необхідності поставити в рамки якраз українських олігархів. Добре. А Павло, я перепрошую, у нас вже на зв'язку відомий політичний експерт, український політичний експерт, політичний консультант Олександр Шмеділов. Олександра, доброго вечора. Добрий вечір. Дуже вам дякую, що приєдналися до нашої студії. Олександра, ми з гостем, який в студії, це голова Одеської обласної організації Всеукраїнське об'єднання «Свобода», обговорювали закон про опозицію. І чому попередня Верховна Рада не ухвалила закон про опозицію? На ваш погляд, а чи буде достатньо ресурсів, зацікавленості у партії «Слуга народу» ухвалити саме закон про опозицію, який забезпечує права опозиції? І чому, на ваш погляд, ми не чуємо певного консенсусу з боку партій, які, вочевидь, будуть в опозиції, та громадянського співтовариства з вимогою щодо ухвалення саме закону про опозицію? Михайло, дивіться, ситуація наступна. Буду по порядку відповідати на всі ваші питання. Минулих політичних циклів не було прийнято це ключове рішення, тому що насправді не було політичної волі. Було декілька варіантів закону про опозицію, вони так десь під сукном до сих пір і лежать. В якому вигляді нова влада, якщо схоче розглядати ці ініціативи, захоче це презентувати суспільству, ми не знаємо, тому що насправді певні відносини між опозицією і владою треба вибудовувати ще до прийняття цього закону. Тому основна логіка, філософія взаємовідносин буде видна вже, і навіть ми її можемо вже проглядати, якщо подивитися, як іде перерозподіл комітетів, чи є бажання «Слуги народу» ділитися умовно, чи готові вони бути контрольованими, чи вони хочуть всю повноту влади сконцентрувати в одних руках. В більшій мірі можу констатувати, що є прагнення одноосібно відповідати за все і все очолювати. Зараз немає, скажімо, прагнень до квотного принципу представлення, до того, щоб опозиції, тому що в нас буде різна опозиція, дісталося якомога більше комітетів. Зараз готові поділитися лише двома комітетами. Це зі «Свободи слова» і «Прав людини». Інші комітети поки хоче очолювати «Слуга народу» самостійно. А також вони готові поділитися другим віце-спікером. Але тут є цікавий момент. Зараз основна дискусія точиться не навколо комітету зі «Свободи слова», а якраз навколо комітету з прав людини. Зараз «Слуга народу» пропонує дещо зменшити кількість комітетів з 27 до 22. І вони хочуть зробити великий такий комітет з гуманітарних питань і додати туди і питання прав людини, і нацменшини, і питання окупованих, анексованих територій, тобто такий загальний гуманітарний комітет. Я не виключаю, що якщо це залишиться так, як пропонує «Слуга народу», і вони не підуть на розділення на прав людини і окремі комітети з окупованих територій, то тоді цікаво, в чиїх руках опиниться. Якщо ці два комітети будуть залишатися за опозицію, поки про свою опозиційність заявляє тільки «Опозиційна платформа за життя». Інші фракції ще не визначилися з позиціонуванням, умовно кажучи. Тому тут на етапі перерозподілу комітетів треба визначатись, хто є опозицією, на що вони можуть претендувати. Я думаю, що «Опозиційна платформа за життя» буде пропонувати очільником такого комітету свого представника, скоріш за все, це буде пан Бойко. Далі будемо дивитися, які будуть ще пропонувати ключові постаті на керівні посади, в яких комітетах, на що піде «Слуга народу». І ще я хочу зазначити, що в розвинених демократіях є практика, коли регламентний комітет, бюджетний комітет, омбудсмен, рахункова палата –
антимонопольний комітет. Вони так само опиняються в руках опозиції, і це нормально для того, щоб був контроль, для того, щоб була виважена співпраця. А ось яка буде філософія цих взаємовідносин, ми побачимо найближчим часом. Олександра, ще одне питання до вас. На цих парламентських виборах ми побачили, що фактично потужні політичні регіональні проекти, як «Свобода», «Самопоміч», «Відродження», вони не отримали достатню підтримку з боку людей, щоб пройти до Верховної Ради. А чи можемо ми говорити про певний закат для регіональних політичних сил, чи на наступному політичному історичному відку сама ця ідея потужних регіональних політичних проєктів може відродитися? Ну, дивіться, я би не перелічувала ці політичні партії або проєкти через кому, тому що в них дещо різна доля. Частина з них отримує державне фінансування, тому що подолали рубіж в 2%. І для них це, можливо, буде ще певним, знаєте, буде таким затишчям. Ну, наприклад, та сама «Свобода» змогла пережити декілька політичних циклів поза парламентом і залишилася міцною, серйозною, структурованою політичною силою. Чи можна казати про певний закат або занепад «Самопомощі»? Вирогідно, це пов'язано з багатьма чинниками і частково, що левова частка медійних вже пізнаваних персон перебігла до інших політичних проєктів, ну, наприклад, як до партії Смешка, або ще кудись, можливо, там були десь з «Голосом», десь в якихось ще варіантах можливо, могли бути окреме плавання, тобто поза «Самопоміччю». Нагадаю, що при кінці восьмого скликання біля десятка парламентарів просто вийшло, і насправді там є глибинний конфлікт всередині сили, як між лідером, так і між медійними персонами. Тому насправді я не думаю, що зможу оптати «Самопоміч». Є вірогідність, що це все ж таки, можливо, не найкращі їхні часи. Хоча бувають випадки, коли в українському політикумі на комусь начебто ставлять хрест, а вони ще й відроджуються і потім якось знаходять свого виборця. Але поки ми бачимо, що ні самостійний забіг Садового в президентських не був успішним, ні окреме плавання на парламенті. Зрештою політичних сил так само треба окремо розглядати їхні окремі кейси. Олександра, дуже вам дякую, що були сьогодні з нами в ефірі. А я нагадаю шановним телеглядачам, що у нас в ефірі був відомий політичний консультант, політичний експерт Олександра Решмеділова. Павло, ми повертаємося до студії. Чи є, може, у вас якийсь коментар щодо слов Олександра? Ну, я би тут зауважив щодо вашої тези про регіональні політичні партії. Ну, наша партія «Свобода» це не є регіональна. Ну, вона народжувалася як певна регіональна політична партія. Народжувалася, але в Одесі вона народилася в 1995 році. І ми тут всі одесити в цій партії, і ми себе не вважаємо. Якщо регіональна, то яка? Ну, регіональна з точки зору ні. Я, може, розшифрую, що маю на увазі. Регіональна, тобто політична сила, яка виникає у певному місті, потім географія її розширюється, як «Самопоміч», як «Свобода» і інші політичні сили. Тобто я розглядаю як проект, як удар на певному історичному етапі. Тобто коли регіональна політична сила, вона розширюється до масштабів загальноукраїнського. Тобто, за вашою логікою, для того, щоб партія не вважалася регіональною політичною силою, вона має народитися в Києві, так? В центрі України. Ні, я вам скажу, що, от, наприклад, стосовно моєї думки, я вважаю, що саме існування регіональних політичних проєктів і розповсюдження регіональних політичних проєктів в інші міста України – це є дуже добрим. І це набагато краще, ніж коли виникають певні централізовані проєкти в Києві, і потім вони якби-то розгалужуються. Ну, а ми вважаємо, що має бути в першу чергу ідеологічні політичні партії, і тут неважливо вже, де вони виникли. Ну, та ж сама «Слуга народу», там, да, їхній президент сьогодні, лідер Зеленський, він з Кривого Рогу, і що тепер? Ми будемо казати, що вони теж регіональні. Тобто все ж таки ми говоримо про виникнення, як довіряють справу, наприклад, в Одесі. Оце яскравий регіональний проєкт. Да? Там, або партія, ж відродження. Партія регіонів – це теж тим яскравий. Та взагалі у нас ідеологічних партій, до речі, в Україні ж по суті ніколи і не було. Там одиниці.
Ну і я пишаюсь тим, що свобода одна із таких. Павло, в мене до вас наступне питання. Всі говорять, хто безпосередньо взаємодіє з вашою політичною силою, чи дуже знайомий, добре з вашою політичною силою, зокрема в Одеській області, що ваші політичні сили, політичні організації в Одесі дуже компетентні люди. От мені неодноразово приходилось чути, що от ваші політичні сили, ваші політичні команди в Одесі дуже компетентні люди. І які мають достатньо серйозні ідеї щодо розвитку навіть місцевого самоврядування. Я вам цитую. В мене тоді виникає питання, чи не боїтесь ви, що на місцевих виборів люди замість того, щоб обрати, наприклад, національно свідомих, компетентних людей, вони оберуть людей, які, ну, може, і не мають жодної професії. Тобто жодної необхідної підготовки. Ну, я розумію ваше питання. Дякую, до речі, за таке визначення для нас приємне. Річ в тім, що дійсно в різні етапи розвитку української незалежності в 20-му, а потім в кінці 20-го і 21-му столітті стояли різні завдання. У нас був такий час в Одесі, коли дійсно наступали на горло всім, ну, всьому українському і національному. І був такий певний період, коли роками треба було боротися для того, щоб відстояти наші такі якісь національні цінності. Але дійсно після 2014 року це питання, воно в принципі було вирішено. І, звичайно, треба було би займатися вже іншими змінами в державі. Але це вже мала робити влада. Свобода після 2014 року, після перевиборів, які ми самі ініціювали, в парламенті не опинилась, на то були там теж певні причини. Але відповідальність за те, що не було відповідного розвитку, необхідного для держави цілих 5 років, це вже на відповідальності парламенту, той, що зараз закінчив фактично свою каденцію, і колишньому президенті. Що стосується свободи, нам дійсно треба був певний час теж на переосмислення, і в тому числі в різних регіонах свою місію і завдання, які сьогодні стоять перед державою. Але я можу сказати, сьогодні однозначно в середовищі нашої партії на всіх рівнях є чітке усвідомлення, що Україна змінилась і зараз стоять зовсім інші виклики. І ми будемо відповідно адаптуватися під них. І я думаю, що до місцевих виборів свобода вже буде позиціонуватися трішки інше, не так, як Павло, всі звикли її бачити. Павло, в мене до вас ще таке питання. Зрозуміло, що після 2014 року був певний такий національно-демократичний підйом. Так. І багато політичних сил прийшли в Верховну Раду гаслами націонал-патріотичним, націонал-демократичним. Так. І перебуваючи у владі в парламенті, вони окремі політичні діячі, які проголошували себе патріотами, націонал-демократами, вони крали з бюджету. Так? Чи не вважаєте ви, що саме те, що от таке відбувалося, у якоїсь мірі дискредитувало на цьому етапі націонал-демократичну риторику та взагалі рух і призвело до певної переорієнтації виборців? Дискредитувало і привело до того, що сьогодні деякі політики люблять казати про реванш, такі як Петро Олексійович Порошенко. Якраз їхня діяльність до цього реваншу і привела. І дійсно вся відповідальність за це на них, і в тому числі для того, що вони ще і створили абсолютно комфортні умови, щоб цей реванш тут взріс. Ми знаємо в вигляді цього такого діяча політичного, як Віктор Медведчук, про якого вже всі забули в 2014 році, але за 5 років він і став і олігархом потужним на торгівлі російським газом, ексклюзивній торгівлі газом і нафтою, яку чомусь йому в Україні ніхто не перешкоджав здійснювати. Хоча є таке поняття, як санкції, коли
оточенню, скажімо, Путіна по всьому світу вводили щодо нього, щодо цього оточення, а це конкретні бізнесмени, це конкретні там підприємства, вводили санкції, і вони вже не могли там в тій чи іншій частині світу себе реалізовувати або проводити свій бізнес. В Україні ця п'ята колона Російської Федерації себе чудово почувала. Тому ви абсолютно правильно про це сказали. Давайте також зауважимо, що є достатньо велика частина громадян, які проголосували за тих чи інших політиків. Ми можемо не погоджуватися з риторикою тих чи інших політиків або ж політичних сил. Ми визнаємо вибір людей, які проголосували та привели окремих діячів до парламенту. Звичайно, ми визнаємо, і дійсно є таке явище, як циклічність. Люди через 5 років у них їхні погляди змінюються, вони вже перестають довіряти тим, кому вони довірили раніше. Ми, на жаль, зовсім не часу, а я все ж таки задам питання. Останнє питання. Ми бачимо, як окремі політичні діячі, вони біжуть радитися до нашого ворога Російської Федерації. Ну, давайте прямо говорити, так. Російська Федерація – наш ворог. Але ж є політичні діячі, які також біжуть радитись стосовно внутрішньополітичних питань до наших друзів, до Брюсселю чи Вашингтону. На мою думку, це однаково неприпустимо. І неважно, що це є в одному випадку наші друзі, в іншому випадку наші вороги. На вашу думку, чи це припустимо, і чому українські політики бігають радитись в іншій столиці стосовно наших питань? На жаль, дуже великий пласт політичної еліти, вони є... Тобто людьми, це комплекс меншовартості? Є людьми впливу чи Брюсселя, чи Вашингтона, там, чи Кремля. І це означає просто, що справжню політичну еліту до влади намагаються не допускати. Яка має суб'єктність? Звичайно, яка бачить і державу Україну як суб'єкта політики в світі міжнародної, а не об'єкта. І просто має бути усвідомлення, в першу чергу у політиків, а в тому числі і у народу, що в держави не може бути, от, там, їй немає якихось тимчасових інтересів. Головний інтерес держави – це її незалежність. А відповідно, життя завжди змінюється. І ідентичність. І сьогодні нам, можливо, дійсно вигідно співпрацювати там з Європейським Союзом чи з Сполученими Штатами Америки. А коли Російська Федерація, наприклад, не буде представляти із себе імперію такою, яка вона є сьогодні, то може нам і буде вигідно з ними торгувати. І в цьому немає дійсно нічого поганого. Але допоки це агресор, і допоки ця країна хоче фактично Україну поставити на коліна і перетворити в свою колонію, ми, звичайно, не можемо цього робити і їхати на поклон в Кремль, там, в Москву, до Путіна і Медведєва. І от я просто на цій ноті хочу зауважити, що найкраще для України і для нашої політичної еліти вибудовувати свою геополітичну вість своїх друзів. Ми дуже вам дякую, ми повинні виходити з ефіру. Нагадаю телеглядачам, що сьогодні в нас в гостях був у студії Павло Кириленко, голова Одеської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та політичний експерт, консультант Олександр Рішмеділа. Дуже вам дякую, що сьогодні були з нами на «Медіаінформ». Дякую.